No šta, šta se, dobro kritica ona. Zamikali, podoprut nas i mi sedimo tamočki. Klipo sjaće. Nepriželanje. Pa ovo je djeti. Sluhaj, da tu tako holodno. Ну, применили вже, як жил площадь. І я тут покажу. Ходімте. Весь підвал забитий був людьми. Трамбували, скільки можна вмістити. Оце увесь проход, люди тут спали. От, ну, воно сидів, ніхто не видержував, вже так падав додолу. А вони ночу зайшли. І під окна з тої сторони БТР, чи що воно таке, підкотили, і побили окна, через окна влізли в хату. І настав автомат, так страшно було дуже. Так я стару куртку тільки схватила, да, 2 кілограми конфет під куртку. Думаю, мов болото, що заховаюся, тільки там заховаюся. І тема вони нас наставили по всій дорозі і прямо проважали до школи. У нас усе. Та я бачу, там стоїть. Рубинки. Що? Що за зарубинки? Я не знаю. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І це коли вмирали люди? Коли вбивали людей. І Янюк його застрелили. Грищенко Льоніка застрелили. А це... Вони отам лавочку зробили і міняються. Кажу, синок, а чого ти, кажу, тут? Він каже, бабушка Валя, знаєте, що я вам скажу? Хороший хлопець такий, молодий. Ми хочемо, щоб ви були з нами. А ви йому що? А я кажу, знаєте що? Я кажу, вже старенька, так кажу, я в політиці не чув. Надо б, кажу, нашим оцім усім... Кажу вищим, договарюватися якось, і отако не робить, і почала плакати. Там жила оце саме велике. Ось отут я спав, сидів на табуретках, отак і сон. Отут дитинка, отут їхня сім'я, їх 7 чи 8 родичі були. Оце в цьому квадраті 7 чи 8 із дітям поміщалися. Отут 8 чоловік, 8 дітей на цих кроватках уміщалося. Груддю кормила ще, встає і постійно ж таке, дитя заплаче, заплаче, так груддю кормила. Навіть свежла оці у... Да. Твій велик. Менша дитина, вона взяла з собою, коли ми нас вели з погреба з нашого під дулами автоматів, вона сама зібрала у свій рюкзак те, що вона хотіла. Вона ляльку взяла з собою, у рюкзачок склала там фломастери. Жили. Діти 5. Свобода прийшли наші. Вони давно б їх прогнали, а вони ж знають наші, що ми ж тут сидимо. То нас заложниками, можна сказати, зробили. Ох, наші. Тоді було страшно. Хлопці як дали із лісу і оттуда. Коли ми ще сиділи у підвалі, дуже ну, були сильні приходи. Ми вже сиділи і думали, якби, щоб більше було таких приходів, щоб їх більше повибивало. Це була така, мабуть, єдина надія на те, що все це скоро повинно скінчитись. О, ми плакали. Ми плакали, ви не знаєте, як це. Це не ощутимо і не можна цього розказати. Ми плакали. Ми їх і цілували, хлопці. Прийшли наші солдати.